За минулу добу Збройні сили України знищили 16 артилерійських систем та ліквідували близько 8 сотень російських окупантів. А станом на 17 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу близько 141 260 осіб ліквідовано. Танків – 3298, бойових броньованих машин – 6520, артилерійських систем – 2322, РСЗВ – 467, засоби ППО – 241, літаків – 298, гелікоптерів – 287, автомобільної техніки та автоцистерн – 5187, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2013, крилаті ракети – 871, спеціальна техніка – 221. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!